На автосалоні в Шанхаї Volkswagen представив відразу 3 різні концепт-кари – ID Aura, ID Evo та ID Era. Але це не просто гарні машини на вітрині, кожна з них є частиною амбітної стратегії компанії, яка включає понад 30 нових моделей, і 20 з них – електромобілі або гібриди нового покоління. Кожен з концептів розроблений в рамках різних спільних підприємств німецького бренду в Китаї, та вже зараз в компанії натякають на те, що електромобілі від Volkswagen будуть розумнішими, швидшими та технологічнішими, ніж ми собі уявляли. І зважаючи на все, в компанії зовсім не жартують, адже за заявами стоять серйозні амбіції та плани на майбутнє. Отже, що на нас чекає? Більше електрики, більше гібридів та, звичайно, більше можливостей для кожного, хто вирішить зробити крок у майбутнє. І, схоже, Volkswagen збирається не тільки швидко наздоганяти конкурентів, а й серйозно випереджати їх на ринку електромобілів. Розроблені китайсько-німецькими командами, ці 3 концепції автомобілів відображають зростаючий інтерес споживачів до більш виразних та індивідуальних моделей. Причому, незважаючи на те, що машини відрізняються одна від одної, всі вони зберігають свою унікальну ідентичність і приналежність до бренду. Починає лінійку ID Aura – електричний седан, створений разом із FAW Volkswagen. Він базується на новій Compact Main Platform із зональною електронною архітектурою. Цей автомобіль відрізняється від ID.7 та має власний стиль. Його кузов вирізняється чіткими лініями, а світлодіодні елементи спереду та ззаду надають йому сучасного вигляду. Дизайн підкреслює динамічність, молодіжний дух та сімейну спрямованість. Плавна аеродинаміка, спортивна посадка та передові технології роблять його привабливим для тих, хто шукає не лише сучасну естетику, а й високі інтелектуальні технології. ID Evo – це повнорозмірний електричний кросовер, розроблений у рамках глибокої співпраці між Volkswagen та китайським автовиробником XPeng через спільне підприємство. Цей концепт був створений з урахуванням потреб молодих міських користувачів, які прагнуть активного та різноманітного способу життя. Дизайн ID Evo відрізняється від традиційних рішень бренду. Його лінії сміливі та авангардні, з акцентом на сучасні тенденції в автомобільній естетиці. З короткими звисами та виразними скульптурними поверхнями кросовер виглядає динамічно та впевнено. М'язова лінія плечей гармонійно поєднується з виразними колісними арками. Не залишається непоміченими золота центральна лінія, що проходить через кузов, а також передня частина з лініями, що сходяться до логотипу. Високо розташовані стоп-сигнали, що нагадують логотип Вольфсбурга у вигляді голови вовка, привертають до себе увагу та підкреслюють винятковість дизайну. Окрім того, ID Evo оснащений більш ніж 100 керованими зовнішніми світлодіодами, які не тільки забезпечують відмінну видимість, але й створюють динамічні світлові підписи, наголошуючи на унікальності та стилі автомобіля. Але ID Evo не тільки відрізняється зовнішнім виглядом, а й технологіями. Цей концепт пропонує запас ходу понад 700 км за циклом CLTC, підтримує надшвидку зарядку, будуватиметься на 800-вольтовій платформі та оснащуватиметься передовими інтелектуальними системами з оновленням по повітрю. І зрештою, ID Era від SAIC Volkswagen – перший повнорозмірний кросовер зі збільшеним запасом ходу марки, створений для тих, хто цінує вишуканий дизайн та комфортні поїздки. Цей концепт відразу виділяється своїми чистими, але динамічними лініями і вивіреними пропорціями кузова. Особливу увагу привертають передні фари – роздільні блоки з наскрізними світловими смугами. З боків кузов здається струнким завдяки затемненим стійкам, які створюють ефект даху, який парить. Колісні арки, окантовані глянцевим чорним матеріалом, підкреслюють 23-дюймові диски, а світлодіодні декоративні вставки по передньому, задньому та нижньому краях дверей додають футуристичності в темну пору доби. У задній частині автомобіля широкий кузов оснащений задніми ліхтарями наскрізного типу, заднім спойлером та тонким стоп-сигналом. Очікується, що довжина ID Era перевищить 5,2 метри, а колісна база – 3 метри, що ще раз підтверджує його статус великого та місткого кросовера.
Щодо потужності, то автомобіль буде оснащений 1,5-літровим турбованим двигуном EVO від Volkswagen, який служить розширювачем запасу ходу. Очікуваний запас ходу на чистій електричній тязі становитиме 350 км, що передбачає наявність тягової батареї ємністю близько 50 кВт-годин, а загальний пробіг на одній заправці перевищуватиме 1000 км. Для забезпечення керованості та комфорту в автомобілі використовується 2-важелева передня підвізка та 5-важелева задня, доповнена 2-камерною пневматичною системою та активним керуванням задніми колесами, що гарантує відмінну динаміку та маневреність. Нові автомобілі вирізняються просторими, світлими та високотехнологічними салонами. Наприклад, інтер'єр кросовера ID Era, представлений автовиробником, пропонує 6-місне компонування з комфортними капітанськими кріслами в другому ряду. У салоні ID Era реалізована концепція огортаючого кокпіту з плоским кермом, цифровою панеллю приладів, великим центральним екраном і зоною бездротової зарядки. Задній ряд оснащений стильовим екраном для розваги пасажирів. Камери та датчики, інтегровані по всьому салону, відповідають за безпеку та функціональність. А на внутрішній стороні дверей розміщені прямокутні екрани, які відображають корисну інформацію, таку як поточна погода та інші дані, додаючи ще більше технологічності. Не менш цікава особливість – це наявність 3D-віртуального помічника, який налаштовується та робить взаємодію з автомобілем ще більш зручним і персоналізованим. Всі серійні версії концепт-карів, які представлені на автосалоні в Шанхаї, будуть оснащені передовими системами на базі штучного інтелекту для високоавтоматизованого водіння. Вже при виході на ринок ці автомобілі зможуть досягти рівня 2++, що дозволить їм виконувати маневри, включаючи обгони, повороти та інші дії автономно, але під контролем водія. Усі три концепти розглядаються як базис для майбутніх серійних моделей. Генеральний директор Volkswagen China Technology Center Томас Ульбріх зазначив, що компанія має на меті вивести виробничі версії на ринок протягом 34 місяців. Серійні версії, створені з урахуванням цих концепт-карів, планується запускати послідовно. Тож першу модель ми можемо побачити вже починаючи з 2026 року. При цьому Volkswagen зазначає, що серійні моделі будуть вироблятися насамперед для китайського ринку. Хоча заплановані терміни для виробництва серійних версій здаються досить швидкими для німецького виробника, Volkswagen прагне створювати високотехнологічні і конкурентоспроможні автомобілі, при цьому незмінно зберігаючи ключові цінності бренду – безпеку та якість. На цьому поки все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, натискайте вподобайку та діліться своїми думками в коментарях. Ваша підтримка надихає нас створювати ще більше цікавого контенту. Тож, до нових зустрічей!